Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! Як же я скучила за цією фразою. Щотижневий формат Play News у сучасному потоці ігрових новин покривався пліснявою. Тому ми вирішили спростити процес його створення до «Є новини, є новий випуск». А щоб ви відчули альпійську свіжість нового старого формату, пропоную поговорити про скандал з гравцем Na'Vi, створення фільму за мотивами Silent Hill, як працівники Blizzard сіли у калюжу і не тільки. З вами знову Оксана Зорка. Не гаймо часу, поїхали! Не дуже вдало почався тиждень для команди Na'Vi. Після непоганого виступу на мейджорі в Лейпцигу, Dota 2 склад несподівано покинув бакит Заєць Емельжанов. Як повідомив у зверненні до фанатів виконавчий директор Na'Vi Євген Золотарьов, для нього така новина також стала несподіванкою. Виявляється, бакит хотів перейти до Virtus.pro, куди його попередньо заманювали. І, на щастя для гравця, в його контракті таки знайшлася прогалина, яка дозволила йому наголошувати на тому, що наразі він є вільним агентом. Це справді можна назвати зрадою. Після несподіваної втечі Зайця, непогано звучить, правда, його місце поки що зайняла грізна акула Сьома The Slayer. Ми ж бажаємо успіхів Na'Vi, адже зібрати докупи команду, яка буде показувати високі результати, не так уже й просто. Особливо, якщо в тебе крадуть гравців з-під носа. Режисер Крістоф Ганс повідомив, що зараз працює над двома проєктами. Перший фільм заснований на японському горорі Project Zero, а другий – поверне глядачів до Silent Hill. Ганс зізнався, що настав час зробити новий фільм за мотивами цього ігрового всесвіту. Він не повідомив подробиць майбутньої стрічки, але пообіцяв зберегти атмосферу маленького американського містечка, зіпсованого пуританством. Також не забувайте, що колись Крістоф Ганс працював над першим фільмом за мотивами Silent Hill. І, незважаючи на його неоднозначність, стрічка мала багато плюсів. Що ж, подивимося, чи зможе фільмороб передати дух серії на великих екранах цього разу. За останній тиждень гравці вилили тонну багна на Blizzard. І на те є вагомі причини. Ще на BlizzCon 2018 компанія анонсувала перевидання третьої частини Warcraft з підзаголовком Reforged. Мова йде про перероблену графіку, перезаписаний звук, оновлений редактор мап 4К та сотні змін для героїв, які мали осучаснити класичний ігровий процес. 28 січня Warcraft 3 Reforged вийшла, а відразу після цього гравці почали скаржитися на баги та падіння FPS. Критикують гру і за графіку, яка виглядає примітивніше за ту, що нам продемонстрували під час анонсу. І це ще далеко не весь список проблем. Багато хто, м'яко кажучи, не в захваті, повертаючи витрачені на гру гроші. Цьогорічний фінал NFL потішив глядачів не лише креативною рекламою в стилі «Дня бабака», а й цікавими трейлерами. Якщо «Форсаж 9» і пригоди агента 007, мабуть, нічим вас не здивували, то перші кадри серіалів з персонажами Всесвіту Марвел стали дійсно непоганим сюрпризом. За 30 секунд нам показали одразу три різні шоу – «Ванда Віжн», «Сокіл та зимовий солдат» та «Локі». Перші два з'являться в онлайн-кінотеатрі Disney Plus цього року, а от брат Тора, найімовірніше, завітає туди аж у 2021-му. При цьому пригоди Локі розвиватимуть альтернативну гілку подій. От такі у Marvel пироги, малята. Ну і під кінець трохи інтиму від Naughty Dog. Журналісти з DualShocker звернули увагу на те, що рейтингове агентство ESRB вказало для The Last of Us 2 позначку «контент сексуального характеру». Натяки на щось подібне в іграх студії можна було побачити лише у завуальованому вигляді. Кого роздягнуть, а хто весь час залишатиметься в одязі, ми зможемо дізнатися лише після релізу гри. Тому відкладайте потроху гроші і тримайте свої DualShocker на поготові. На сьогодні це все. Сподіваємося, відтепер нові випуски Play News з'являтимуться частіше. Нагадаю, що вагомий внесок в існування порталу вносять наші патрони. За це їм ніжний поцілунок у щічку. Також будемо вдячні, якщо ви натиснете вподобайку та дзвіночок під відео. До зустрічі!